конкурсі дитячого малюнку «Мої права» взяли участь 2000 дітей з Києва та області. Загалом у 15-му всеукраїнському конкурсі дитячої творчості взяли участь понад 15 тисяч дітей з усіх регіонів України. Серед них киянка Єва Волинська, яка вперше представила свою роботу. Право на життя, на ім'я, на безпеку, на захист, на лікування, на хорошу сім'ю. Якщо хтось спробує порушити моє право, мені треба знати свої права, щоб їх відстоювати. Важливо все ж таки дітям знати свої права і вміти їх захищати. Це саме для нас сьогодні це така велика проблема, що не тільки діти, дорослі не знають своїх прав. Дитина завжди вона сподівається на те, що її життя, здоров'я, воно в безпеці. Серед малюнків дітей важлива тема – насилля. Хлопчики та дівчата на папері більше почали зображувати війну та смерть. Діти, які проживають на окупованій території Донецької та Луганської областей, також надіслали свої роботи до Києва. Це біля 17 тисяч робіт. Також в цьому році долучилася українська діаспора з 6 країн. Стосовно тематики, які представлені на конкурсі, то, на жаль, ще зберігається першою темою провідною – це тема насильства. Тема нерівності, булінгу. Проте з кожним роком, особливо цього року, помічається вже тенденція, коли діти малюють про рівність прав, про толерантність. Дівченко Марина. Ну, саме ці діти, які сьогодні висловлюють свою думку, висловлюють своє відчуття через малюнок, вони є тим прикладом для інших дітей, що не можна замовчувати, що все залежить від нас, а дорослі, які поруч знаходяться, вони повинні звертати на це увагу. І це ще один шлях, який дає можливість дитині висказати своє, те, що наболіло у неї на душі. Учаснику конкурсу «Мої права» подарунок отримали Конституцію України. Олена Саренко, Вадим Кельвич. Новини на Суспільному. Київ.